Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція. Її проводять напередодні Різдва, поширюючи вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа. В Україні Вифлеємський вогонь вперше з'явився в 1992 році. Цьогоріч до Дніпра його доправили потягом із Києва, зустрічали дніпровські пластуни. Більше про символ миру та добра розповість наша сьогоднішня гостя Олександра Полянчукова, керівниця громадської організації «Пласт Дніпро». Вітаю вас, пані Олександро, у студії «Відкритого». Розкажіть, будь ласка, більш детально про традицію передачі Вифлеємського вогню, що він символізує. Вітаю. Це всесвітня скаутська акція, яка була заснована ще в 1986 році австрійською телерадіокомпанією ОРФ. Насамперед, ця акція планувалася для поширення оцього вогню, для такого передачі радісного передріздвяного настрою людям, які зустрічають Різдво наодинці. Це одинокі люди в будинках, наприклад, літніх людей, діти в дитячих будинках. Далі ця акція якось її дуже швидко підхопили скаути, і вона набула вже такого більш масштабного поширення. В 92-му році, як ви вже зазначили, офіційно до цієї акції приєдналась Україна. І от, в принципі, з кінця 90-х років цей вогонь регулярно щороку приїздить і до Дніпра. Розкажіть, будь ласка, вкотре вже Вифлеємський вогонь у Дніпрі, який шлях він подолав? З 98-го року Вифлеємський вогонь щорічно в Дніпрі, і кожного року це такий особливий шлях крізь кордони країн, починаючи з того, що австрійські скаути забирають цей вогник у Вифлеємі в храмі Різдва Господнього, літаком його доправляють до Австрії, в Відні відбувається красива урочиста передача в Центральному кафедральному соборі, і далі вже від країни до країни цей вогонь мандрує. Зазвичай українські пластуни ми приймаємо цей вогник в Кракові, у польських скаутів, і далі вже він поширюється в Україні. В Києві в нас щорічно відбувається урочиста передача Вифлеємського вогню в Михайлівському Золотоверхому соборі. Розкажіть, будь ласка, куди вже встигли передати вогонь у Дніпрі і де ще на нього чекають? Цього року особливий шлях був у Вифлеємського вогню. Нам допомогла «Укрзалізниця», яка з Києва поширила по найбільших, по обласних центрах, по містах основних по Україні. І таким чином, от в самий перший день, коли вогник потрапив до Дніпра, люди мали змогу прямо на вокзалі підходити. Це так було досить зворушливо, коли люди, навіть дехто, хто не знав, там підходили, питали, що це за акція, так могли до неї долучитись. Ми вже встигли багато де поширити вогонь. Ми його передавали на відкриттях ялинок у районах Дніпра. Занесли вже до міської ради, передали в облдержадміністрацію. Тобто вже він багато де є. І от в цей період ще до Різдва, до 7 січня, ми цей вогник будемо поширювати по основних храмах Дніпра. Де можуть побачити Вифлеємський вогонь дніпряни та чи можуть забрати його частинку із собою? Зазвичай ми всюди, де його залишаємо, кажемо, щоб люди собі цю лампадочку залишали. Звісно, це вогонь такий більш символічний, його можна загасити, так, і за потреби потім собі запалити. Зазвичай в храмах, в церквах він зберігається до водохреща. Прямо свічечку від свічечки перепалюється такий різдвяний, так, урочистий період, коли практично відбувається безперервний цикл богослужінь, і вже після водохреща свічечки гасять, і впродовж року можна собі запалювати їх. Дякую, що завітали на відкритий. А я нагадую, сьогодні гостею нашої студії була Олександра Полянчукова, керівниця громадської організації «Пласт Дніпро». Говорили про міжнародну щорічну скаутську акцію «Вифлеємський вогонь миру».